І ще одна книжка в нашому проєкті. Це «День народження Еліс». Ця книжка також дуже цікава. Це про дівчинку Еліс та про її морську свинку. Ну і ще про її багато там друзів та її родину. Я намалювала таку ілюстрацію. Це її мама, це її тато, це її менша сестра, це Еліс, а це її брат Олівер. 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 У них якісь такі ноги довжелезні всіх. Ну, так. Окей. Ну, давайте я вам зараз почитаю одну уривочок з цієї книжки, з нашої старої традиції. Новою. Новою, ніби старою. Раніше ти не читала. Давай. Ну, троль Розі, якого назвали Моллі, поселився на дворі у коробці з-під взуття пінгвінки Поллі і потонув через кілька тижнів під час сильної грози. Троль Еліс, якого назвали Ховунчиком, поселився у клітці з твавиною і метеликами. Еліс потайки міркувала, що їй не перейменувати твавину. Тепер, коли всі в сім'ї могли вимовити і твавина, і тварина, крім Олівера, який завжди казав на твавину «твоя морська свинка». Не було особливого сенсу залишатися при старому імені. Еліс схилялася до думки, що вона назве його Олександром. Підвінка Полі й далі була майже зовсім чинна. Але на Різдво бабуся Фокс подарувала Розі надзвичайно симпатичну плюшеву сову на ім'я Оллі. Але, Слав, більшість історій ви можете прочитати в книжці. Вона дуже реально цікава. Тут її написав Тім Кеннемор. Дуже цікава книжка. Рекомендую її. Ось читайте. Дякуємо за перегляд та дякуємо за те, що ви взагалі дивитеся це відео.